Прийняття цього законопроекту Різдво Христове визначатиметься в Україні двічі. І це за Григоріанським календарем 25 грудня і за Юліанським 7 січня. Комітет звернув увагу, що в світі вже є країни, які мають два вихідних для святкування Різдва Христового в грудні та в січні. Зокрема, це Білорусь, Молдова, Ліван і Албанія. Загалом члени комітету зазначили, що така ініціатива сприятиме об'єднанню та кращому порозумінню між християнськими релігійними громадами. Комітет прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді прийняти законопроект за основу і в цілому. Ми будуємо країну, яка об'єднує людей. Понад 30% релігійних громад святкує цей святий день Різдво Христове 25 грудня. Двісті 38 за.